я рішуче підтримуватиму Україну та союзників по НАТО у разі обрання президентом США. Про це під час з'їзду демократичної партії заявила Камала Гарріс. Вона офіційно стала кандидатом у президенти США. У своїй промові вона також розкритикувала попередні коментарі кандидата від республіканців Дональда Трампа щодо війни в Україні. Я подбаю про те, щоб ми вели світ у майбутнє в галузі космосу та штучного інтелекту, щоб Америка, а не Китай, виграла змагання за 21 століття, і щоб ми зміцнювали, а не відмовлялися від нашого глобального лідерства. З іншого боку, Трамп погрожував вийти з НАТО. Він заохочував Путіна вторгнутися до наших союзників. Сказав, що Росія може, цитую, робити все, що хоче. За 5 днів до того, як Росія напала на Україну, я зустрілася з президентом Зеленським, щоб попередити його про російський план вторгнення. I met with President Zelensky to warn him about Russia's plan to invade. Я допомогла мобілізувати відповідь світу, відповідь понад 50 країн для захисту від агресії Путіна. І як президентка я буду підтримувати Україну та наших союзників по НАТО. Ми